Така гарна місцина. Добре, будемо збиратися додому. Ще на посиділки. Півчасика або часик. Отакий сьогодні в нас вихідний. Може, якщо буде життя, здоров'я, можливість і буде нам до рибалки, ще сюди вернемося. Бо самі знаєте, не дуже воно до відпочинку, коли в країні війна, але буває, хочеться трохи морально відпочити. Ну, ось так. Ну, добре, що Валік сьогодні залишився не без риби, бо вже одна рибалка була майже пуста. А це вже вам хоч показав, що молодець, рибак. Все, пока.